Так, що ми робимо, Сань? Мукою граємося. А ще що ми зробили? Зробили масі торт. Масі. Сань, легенько всередину. Витягай. Витягай. Сухе. Сухе. Значить що? Веселе. Значить не сире. Бісквіт шоколадний готовий. Дивіться, дівчата, піднявся прекрасно. Я пропиточку вже зробила. Вона остиває і будемо зараз, Саня пограється борошном, будемо робити крем. Так? Крем у нас Мама, звичайний. Дивись, що там випало із туду. Крем у нас самий звичайний, сирочки дитячі, сиркова маса, сметанка і чуть-чуть буде цукрової пудри. Все, це такий буде крем. Всередині буде оцей крем сирний і банан. Ну, а зверху шоколад. Зараз ще зваримо ганашик. Буде зверху шоколад.